Понеділок, 25 березня, на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини на ЮА Волинь. У студії для вас працює Надія Панасюк. Вітаю. Сьогодні у Луцьку відзначили 20-ту річницю загибелі українського політика, лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Лучани вшанували його пам'ять біля меморіальної дошки. Нагадаємо, 25 березня 1999 року на 5-му кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша автомобіль «Тойота» Чорновола врізався в КАМАЗ причепом, який розвертався посеред шосе. В'ячеслав Чорновіл та його водій загинули на місці. Ми не раз зустрічалися. Ми зустрічалися перед виборною кампанією в драмтеатрі в нашому. Чорновіл мав всі переваги пройти, бо всі не рахуючи вже тільки захід, а й схід і південь. Всі були налаштовані те, що Чорновіл повинний бути. Ось, бо то єдиний істинний безстрашний борець за українську незалежність. Коли було засідання Верховної Ради і видвигали кандидатів на президента України, він ішов теж був визнаний, але не підтримали його, не так як завжди, бо стали боротися за владу кожен. А через півроку його вбили, він загинув. І не стало людини, яка все життя очолювала Народний рух України, яка хотіла, щоб Україна була незалежною. Я особисто знала цю людину, ви знаєте, і згадую, дивлячись на статки тих людей сьогодні в Верховній Раді, депутатів, міністрів, і думається, як скромно жили ці люди. Дуже шкода, що ми не могли об'єднатися довкола живого Чорновола. Хочеться, щоб ми сьогодні об'єдналися довкола його ідеї. На Волині з'явився ще один трукам. В області це третій пристрій, за допомогою якого патрульні вимірюють швидкість автомобілів. Нині його тестують, каже тимчасово виконувач обов'язків старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції області Богдан Павлович. Розповідає, поліцейські працюватимуть з новим трукамом на Ковальському напрямку. В сторону Ковалі буде ще працювати один трукам. Будуть вимірювати швидкість. Місце, де будуть вимірювати швидкість, позначено відповідними дорожніми знаками. Також обов'язково стоїть поліцейський автомобіль з проблисковими маячками включеними. Поліцейським спеціальним приладом вимірюється швидкість. Він бачить, тобто зупиняє згідно 35 статті про національну поліцію автомобіль. На місці патрульним розглядається справа та виноситься постанова. З двома трукамами патрульні Волині працюють жовтня 2018-го на автодорогах Устилуг-Луць-Рівне та Київ-Коваль-Ягодин. Богдан Павлович розповідає, з початку року завдяки пристроям патрульні склали 1200 постанов про перевищення швидкості. Каже, учора поблизу Володимир-Волинського поліцейські зупинили автомобіль, який у населеному пункті їхав зі швидкістю 140 км за годину. Зі слів інспектора поліції, водій цієї автівки має сплатити штраф 510 гривень. У переддень 5-ї річниці створення Національної гвардії України у Луцьку оркестр військової частини 11:41 строєм пройшов вулицею Лесі Українки до театрального майдану. Як це було, дивіться у сюжеті. Стройову ходу від Луцького медичного коледжу військовий оркестр розпочав із козацької пісні «На Хортиці». У кожному місті відбувається таке свято, де є оркестр, де є Національна гвардія. То ми хочемо нашому місту, нашим громадянам показати, що Національна гвардія працює на український народ і на державу. Майор Віктор Лученець, військовий диригент, розповів, що у репертуарі оркестру – козацькі, повстанські пісні, українські марші, класичні твори. Біля фотостенду героям Небесної Сотні і воїнам, які загинули за єдність України, військові Нацгвардії поклали квіти і вшанували полеглих хвилиною мовчання. –
Після цього військовий оркестр ще близько півгодини виконував музичні твори на театральному майдані. Старший прапорщик Станіслав Нестерук грає на баритоні. Мав нагоду служити в першій Національній гвардії, яка потім стала внутрішніми військами. І сьогодні п'ята річниця. П'ята річниця – це маленький ювілей. Всі пам'ятаємо 14-й рік, як все починалося. І на Національну гвардію України покладалися дуже великі завдання. Я думаю, з цими завданнями вона справляється в повній мірі. Ну, я людина, як говорить, яка прийшов, жила при соціалізмі, і оркестри марширували, у кожній організації був оркестр, так що це мене на душі, це все тривожить. Я з задоволенням слухаю такі. Позитивно відношуся до цього. Гарно грають. Зупинилися з дитиною, подивилися. Учні Ковальської загальноосвітньої школи номер 10 та міської гімназії долучилися до освітньо-екологічного проєкту «Україна без сміття». Як це виглядає на практиці, дивіться у наступному матеріалі. У навчальних закладах учасниках проєкту «Україна без сміття» встановили спеціальні сортувальні контейнери. Так дітей привчають правильно сортувати побутові відходи – папір, скло, пластик. Контейнери ми придбали за кошти Фонду охорони навколишнього природного середовища. Всіх разом контейнерів 20, тут 14 наборів, це по 3 контейнера в наборі, і в гімназії 6 наборів на пластик, скло, папір і залишкове сміття. Відгукнулась нас громадська організація «Україна без сміття», спільно з якою ми зробили цей проект. Збувати побутові відходи будуть місцевим підприємцям, каже Оксана Козакевич. З ними уклали відповідні угоди та погодили ціну за кілограм сортованого сміття. Це дасть можливість школам заробляти гроші, говорить вона. На офіційних сайтах школи зроблені такі віртуальні рахунки, де всі дітки школи мають можливість подивитися, на яку суму вони здали вторсировину, і надавати пропозиції, що вони хочуть придбати, але в плані товарів, які виготовлені з тваринної сировини. Це можуть бути щоденники з логотипом школи, можуть бути ручки. Волонтери проєкту читають школярам лекції, знайомлять їх з практиками відповідального поводження з відходами. Розповідають про сучасні технології переробки сміття, каже волонтерка Катерина Хоменко. Це насправді дуже буде мотивувати сортувати далі, бо ми розуміємо, наскільки то важко є. І якщо заготівельників зазвичай немає, то діти не бачать сенсу в сортуванні. Тому що ще, наприклад, зможуть закупити саме щоденники, наприклад, з переробленого матеріалу, це буде для них додатковою мотивацією для того, щоб здавати далі сировину і сортувати. З бутилки, наприклад, можна зробити курточку. Я ніколи не думала, що таке реально. Ми збережемо нашу природу і ми зможемо щось залишити нашим дітям. Коли до нас в Коваль приїжджають, наприклад, на якісь екскурсії, це можна показати не забруднене місто, а дуже гарне з чудовою природою. На сьогодні 96% побутових відходів в Україні вивозять на звалища. Аби змінити довкілля, починати потрібно з навчання саме школярів, каже волонтерка Катерина Хоменко. У разі успіху проєкту до нього планують долучити інші ковальські школи. Нагадуємо, що понеділка, що середи та що п'ятниці в ефірі «UA1», «UA-Культура», Українського радіо і 24 регіональних телеканалів Суспільного, в тому числі «UA-Волинь», у ток-шоу «Зворотний відлік» кандидати на пост президента презентують свої стратегії та відповідають на запитання експертів, політичних суперників і громадян. Сьогодні у прямому ефірі дискутуватимуть кандидати у президенти Ігор Смишко, Аркадій Корнацький, Олександр Вілкул. Початок о 18:30. У зв'язку з цим наш наступний випуск новин вийде в ефір о 20:50. До зустрічі.